Привіт, сьогодні наша подорож починається з Горщівського монастиря, який знаходиться на Ясній Горі. Горщі названо на честь шляхтича Миколи Грушовського. У 1735 році у нього в домі сталася пожежа. Стіна, на якій висіла ікона Богородиці, вціліла. На наступний рік ікона засвітилася та заплакала. Яких дивних речей він приніс у монастир. Ікона Божої Матері має властивості зцілювати людей. Ходять легенди, що цей хрест оживляє мертвих. В цьому місці знаходиться частинка Ісуса Христа, яка була передана із Риму. У другу неділю після Пасхи ми ходили на прощу. Хресний хід починається аж унизу. Подорож не закінчується, ми їдемо в жіночий монастир. Ходиться в селі Горщеві також. Іди перехрести. Добре. Перехрестися. І попробуй хлібчик. Іди. Перехрестися. Кажи мені Отця і Сина Святого Духа. Бери хлібчик, попробуй. Все. Сиренчик, куди? Де?